Вітаю вас. Я Тихонова Вікторія. Проживаю в місті Краматорську з двома дітками. Старшого зовут Ігнат, йому 13 років, молодшу зовут Злата, їй 9 років. Коли почалася війна 24 лютого, ми прокинулися від вибухів. Це було дуже страшно. Всі дуже були налякані. Діти зовсім були в страху такому, що ніхто нічого не знав, що відбувається і як це. Чули лише вибухи. Ховала дітей від цих страшних звуків у ванній кімнаті. Але до всього цього потрібно було йти на роботу. Працювала я до війни на Новокраматорському машинобудівному заводі. Була інженером з підготовки підприємства. До війни все було гаразд, але зараз, коли почалася йде ця війна, нас з нами припинили договір підприємства. Роботи практично немає. Влаштуватися на роботу я не можу, тому що в мене двоє дітей. Мені ні з ким їх залишити в такий важкий час. Гуманітарну допомогу получала декілька разів, ну на цьому і все. Проживаю я в батьківській квартирі, але сплату за комунальні послуги ніхто не відміняв. Ось, дуже прошу вас надати мені допомогу. Проживаю я сама з двома дітками. Надати допомогу на харчі, купити одяг дітям, ну і на сплату комунальних послуг. Все, дякую вам. На все добре.